Тож всім привіт-привіт! А в нас знову обідня руханка з пані Ксенії. Всі питання залишимо наприкінець нашого заняття, тому що зараз якраз той час, коли треба трішечки-трішечки попрацювати. Тому поїхали! Всім привіт! Обіцяла вам сьогодні трошки довше зробити руханку, але трошки важчу, щоб ви втомились, бо вам завжди мало. Встаємо, починаємо з розминки всіх наших суглобів. Це поїхали шия по колу відразу. В один бік велике коло. В другий. Тягнемо носик до стелі, малюємо носиком своє ім'я на стелі. Тягнемо носик до підлоги, малюємо своє прізвище. Більше носик тягнемо. Софійка, ти чого не займаєшся? Я все бачу. Поїхали, ручки вперед. Один, два. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Спіймали ручку і тягнемо в бік. Сильно-сильно. Друга ручка, тягнемо. Одну ручку догори, другу назад, спіймали долоньки, тримаємо, тримаємо, тримаємо і піднімаємось на носочки. Один і вниз, два, вниз, колінка рівні, три, вниз, на високі носочки, чотири, п'ять, шість, сім, молодці, вісім, змінили ручку. Та ручка, що була знизу, тепер згори, зверху. Поїхали. І один, два, три, на носочки, чотири, вище, животики втягнуть, п'ять, шість, вище, сім, вісім. Молодці, поїхали нахил вперед. Витягуємо одну ручку вперед, другу в бік. І змінюємо ручки, але не піднімаємо наші груди. В бік, в бік, в бік, в бік. Одна в бік, одна вперед. І змінили, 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 змінили. Нахилились нижче, колінки, ручки рівні. І тепер швидко змінюємо. Один, два, швидше, три, чотири, ніжки ширше, п'ять, шість, сім. Вісім, ще два рази, дев'ять, десять, вирівнялись. Нахиляємось в один бік. І тримаємо ручку одну зверху, другу вперед. Змінюю бік і змінюю ручки. Ще раз, змінюю, змінюю. А тепер трошки пришвидшитись. Один. Два, три, чотири, одна вперед, одна в бік, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Тепер велике коло стегнами. Поїхали. Один, два, три, чотири. П'ять, шість, в інший бік, один, два, молодці, три, чотири, п'ять, шість. Колінка, ніжки разом, поїхали коліна, якомога нижче присідаємо, робимо велике коло, вниз, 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 ще нижче, нижче, нижче. Ще нижче. І до себе. Софійка, ти чого сьогодні не займаєшся? Кажи.
Просто планшет заряджався. Ага, ну так ти могла дивитися, займатися, навіть якщо він лежав. Молодець. Поїхали ніжка по колу, тільки носочок. Один, два, три, чотири. Друга ніжка. Один, два, три, чотири. Встаємо на високі-високі носочки. Одна ніжка попереду, друга позаду. Начебто у вас одна ніжка. Зробили так, начебто ви на одній ніжці. Одну ніжку сховали за іншу. Стоячи на носочках, тягнемось ручками до підлоги. Колінка рівні. Стоячи на носочках. Збоку це виглядає отак. А тепер ви ставите п'яточки і знову на носочки. П'яточки на носочки. П'яточки на носочки, але ручки не відриваємо і коліна не згинаємо. Поїхали. Права ніжка попереду і носочки, п'яточки. Носочки, п'яточки. Носочки, п'яточки. Змінюємо. Ліва ніжка попереду. Носочки, п'яточки. Носочки, п'яточки, носочки, п'яточки. Молодці, гарний вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. У всіх є можливість підійти до стіни. Так? Давайте підходимо до стіночки. Кого нема, то той просто стоїть рівненько. Підтягуємо сідниці на стінку, плечі і потилицю. Витягую одну ручку вгору і приклею її до стіни. Другу ручку вниз долонькою. І змінюю ручки, не відриваючи жодної частини від стіни. Оп, наче годинничок. Поїхали. Оп, долонька. Нічого не відриваємо. Не відриваємо ні спинку, ні лікті, ні долоньки. Ні голову, ні сідниці. І поїхали. Один. Це по стінці. Два. Рівні ручки. Три. Рівні ручки. Чотири. Рівні ручки. П'ять. Тепер розвертаємося боком до стінки. І ручка, яка ближче до стіни, приклеїлась до стіни. Повністю бік і ручка. І ми не нахиляємось вперед. Не нахиляємось назад, стоїмо рівненько і малюємо коло аж за себе. Треба зробити по 10 таких повторювань. І один аж за себе, два, лікоть рівний, плече притягнуть, три, кожен в своєму темпі робить 10 на одну ручку і 10 на другу. Нічого не відриваємо. Бік в нас приклеєний до стіни. Уявляйте, що ви прям начебто ялинка. Шпалери на стіні. Ви повинні бути приклеєні по 10 разів. Софійка, я дивлюсь. Міша, молодець, тільки тримай рівно ручку. Рівно, коли назад ведеш, тримай рівно. Ліліана, супер. Є, Захар, ти зробив? По 10 разів на кожну? На кожну ручку по 10 разів? На кожну? Да. На одну і на другу. У нас же дві ручки. Супер. Міша, а давай не коло малюй, а отак дивись. Вгору і назад. Вгору і назад. Міша, ти не слухаєш мене уважно? Кажу, дивись, поставив ручку, повів, зупинився і назад її повів. Стоп, і назад. От так, молодець, да, супер. Супер. Круто. Так, відходимо від стіночки, з'єднуємо лікті, з'єднуємо долоньки. І тягнемо якомога вище, не відриваючи лікоть один від одного вгору. Один. Два, три вище, чотири, п'ять,
6, 7, 8, 9, 10. Тримаємо на горі ручки, тримаємо вище, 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 вище. Скинули ручки, скинули ручки. Поставили ручки в різні боки. І зараз робимо таку хвильку. Спробували. Гарну хвильку. Тепер я засікаю 30 секунд, і ви робите хвильку, не опускаючи ручок. Домовились? Приготувались? І час пішов. Хвилька. Поїхали. Рівно, рівно, рівно. Ні-ні, Софійка, рівніше ручка, рівніше. Плавна хвилька, наче це море. Не отак, а плавно, плавно. Лікоть практично не згинається, він тільки трошечки. М'який лікоть. Робимо, робимо. Пройшло тільки 15 секундочок. Ще. Терпимо, терпимо, робимо. Ще трошки, ручки можуть вже боліти, це нормально. Ще трошки, залишилось 5, 4, 3, тримаємо, 2, 1, молодці. Ручки болять? Трошки болять? Ну так собі, да, Лілян? Захар, болять. Це нормально, вони повинні прям дійсно боліти. Так, тепер ми будемо робити 30 секундочок стрибочки на одній нозі, 30 секундочок на іншій. Тільки ми піднімаємо інше коліно так, щоб воно не виходило за коліно тої ноги, на якої ми стрибаємо. І ми починаємо стрибати. Приготувались. Я, ні, стоп, приготувались. І час пішов. Стрибаємо 30 секунд, коліно за коліно. Коліно за коліно. Молодці, стрибаємо ще, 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 ще трошки, ще. Пройшло буквально 15 секундочок, ще 15. Вище, вище. Можна трошки швидше. Молодці, молодці, Богдан там так швидко робить. 5, 4, 3, 2. Змінили ніжку. Змінили ніжку, друга ніжка. Час пішов на другу ніжку. Стрибаємо на другий, на другий, на другий. Я слідкую, молодці. Ще трошки вище, вище. Колінко зігнутої ноги назад. Виводьте його назад. Більше назад. Залишилось 10 секундочок. Ще, ще, ще можете. Не здавайся, Богданчик. 5, 4. Діма, чого не стрибаєш? 3, 2, 1. Молодці, ви цілу хвилину прострибали. Клас! Богдан, ти чо кричиш? Ти якийсь злий? Не розумію. Зробили гарний вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Сідаємо на сідниці. Одну ніжку за себе. Другу ніжку в бік рівненько. Сіли, і ми тягнемось ручками до нашого носочка, до рівної ніжки. Поїхали. Дотягнулись. Рівно, тримаємо. Тримаємо ніжку. Зараз сяду, щоб ви мене бачили. Так, носочок. Ось. І ось отут я тримаю. Тримаю, тримаю, тримаю. Хто там ще стрибає? Ми вже тягнемось. Міша, ніжку за себе. Молодець. Тримаємо, тримаємо. Тепер зробили великий вдих. І як не мога нижче. І затримали ніжку руками. Затримали. Натягнуть носочок. Тепер друга ніжка. Вирівняли одну. Другу сховали. І тягнемось на рівну ніжку. На рівну, рівну ніжку. Тягнемось. Ще. Ще трошки. Ще. І затримали. Тримаємо, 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 тримаємо. Тримаємо.
Є. Тепер дві ніжки за себе. І щоб сідниці залишились на підлозі. Якщо не виходить, нічого страшного. Всі сідають. Якщо дуже боляче, пробуйте трошки вище колінка зробити. А дівчата, хто сидять, робить на максимум і сідають. Максимально широко. І наше завдання нахилитися вперед, але не відривати сідниці. Поїхали. Вперед, вперед, вперед. Наскільки можливо, нахиляємось. Ще нижче. Нижче, нижче. Я не нахиляюсь, тому що якщо я нахилюсь, то я вас не буду бачити просто. Нахиляємось. О, молодці! Тягне десь в ніжках? Тягне? Терпимо трошки. Я засікаю 15 секундочок. Терпимо, терпимо, терпимо. Вже 5 секундочок пройшло. Ще трошечки. Ще трошечки. І 3, 2, 1. Молодці. Піднімаємось на носочки. З'єднуємо п'яточки. Колінка в різні боки. І робимо вперед коліна, нагору, вперед, нагору. Робимо таку вправу 40 секундочок, час пішов. І кожен про себе рахує, скільки разів йому вдалося зробити. Кожен рахує, скільки разів він зробив. Вже пройшло 13 секундочок. Молодці, все на носочках, п'яточки разом. І не гупайте колінками об підлогу. Ви повинні тримати себе на м'язах. Ви ж не чуєте, що я отак от гупаю? Повинно бути безшумно. Залишилось 5, 4, 3, 2, 1. Запам'ятали кількість разів? І остання на сьогодні вправа. Хвилинку стрибаємо джампінг-джеки. І кожен рахує, скільки разів зміг зробити. І потім ми включимо мікрофончик, і ви мені розкажете, скільки у вас було цієї вправи і скільки було джампінг-джеків. Приготували? Всі пам'ятають, як робити джампінг-джек? Є, супер. І поїхали, стрибаємо. Час пішов. Кожен рахує про себе. Молодці. Рахуємо, рахуємо. Цілу хвилинку треба стрибати. Захарчик, ручки опускай. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці. Вже пройшло 20 секундочок. Софійка знову не стрибає. Чого ти не стрибаєш? Ти сьогодні тільки, коли я скажу, займаєшся. Молодці. Дімочка, стрибай, вже 30 секундочок пройшло, ще 30, давай, давай, і рахуй, рахуй кількість разів. Рахуємо, рахуємо. Залишилося ще трошечки, ще 15 секундочок. Софійка, не здавайся. Давай, не здавайся, ти завжди стрибаєш більше всіх. У Ліляни прийшла допомога, давайте разом стрибаємо. Залишилось 3, 2, 1, стоп. Робимо гарний вдих, видих, ще один вдих, видих, вдих, затримали подих, не дихаємо і видих. Молодці, поаплодували собі, ви сьогодні дуже круто потренувались. Попрошу нам замкнути мікрофончики, щоб ви по черзі сказали, скільки разів вас вийшло. Так, мікрофончики всі. Я 89 разів. Супер! Кажи, Лілян. Я перша вправа 68, друга вправа 97. Клас! Крутий результат. Міша, в тебе скільки? Ну, 25, а джепінжегів 83. Клас! Дуже круто. Захар? У мене 49 або 50. Я запитаю. Софіка, були дві скільки? 71 джампінг-дженків
та 21 за ту вправу. Ага, круто, молодці. Так, кого ще не запитала? Сочислова Аліна, але без камери. Ну, давай, кажи, скільки? В мене у прошлому вийшло 38, а у Jumpin' Jack'і 46. Клас, молодець. Так, кого я ще не запитала? Дімочка, тебе не запитала, кажи. Я 50. Зробив ще, хотів сказати, що сьогодні мого тата день народження. Ой, ми вітаємо твого тата з днем народження, щоб в нього здійснювались всі-всі його бажання. Передавай вас вітання. І ще Лілянка щось хоче. Я хотіла подякувати за заняття і хотіла сказати, що у моєї сестрички було день народження 10 травня. Класно, ну, оце маленький. Який травень багатий. Так, у неї. А в мене буде 25 травня. Можеш я сказати? Софійка, пані Софія, ти нам будеш щось сказати сьогодні? Ой, я хотіла сказати, що я зробила Jumpin' Jack'і десь... Скільки? 48. Ну, це дуже гарна вправа. Дивіться, в хвилинки 60 секундочок. Ви робите Jumpin' Jack в середньому або швидше секунди, або десь секунда і дві десятих. Ви уявляєте? Отак, а ви вже зробили Jumpin' Jack. Ви молодці. Все, бажаю вам гарного дня і па-па. Всім гарного дня. Бувайте.